Вітаю! Це післямова на СК1, я Олександр Громов. Наш гість – політик нового часу, який посів парламентське крісло у післямайданний період на хвилі очищення і оновлення влади. До того він вже був відомим журналістом, який провів не одне резонансне антикорупційне розслідування. На студії – депутат Верховної Ради України, лідер політичної партії «Народний контроль» Дмитро Добродомов. Дмитре, ви завітали сьогодні в Житомир, аби презентувати своє бачення виходу з тої політично-економічної кризи, в якій опинилась наша країна. Антикризовий план Добродомова. Що це і наскільки він дієвий? Ну, слід зазначити, що будь-яку вільну хвилину поза сесійною, коли немає там засідань комітету, я намагаюся відвідувати різні області України. І зараз це вже 13-та якраз поїздка. Дійсно, потрібно вислухати людей, щоб зрозуміти насправді, що їх хвилює найбільше. Тому що відчувається величезний дисонанс між тим, що вважають чи то в адміністрації президента, чи в кабінеті міністрів, чи в самому парламенті, ті рішення, які там приймаються, між тим, що насправді потребує на сьогоднішній день суспільство. І цей дисонанс надзвичайно великий. Людям потрібно роз'яснювати, що навіть в цих складних умовах і агресії військової, і економічних, що їм насправді потрібно і можна зробити. Чи сприймають? Сприймають. Сприймають дуже позитивно. Якщо ми говоримо про антикризовий план, давайте ми подивимося, що саме ми пропонуємо. А кожна з тих пропозицій оформлена у відповідній законодавчу ініціативу, законопроекти, інша річ, вони не виставляються. Ну, це перше, там способи і методи наповнення бюджету. Не витрати бюджетних коштів, так, а його наповнення. Його ми, до речі, пропонували, я особисто прем'єр-міністру Гройсману, коли він намагався домовитися з парламентарями від Народного контролю про підтримку бюджету, який ми не підтримали, вважаючи його антисоціальним, взагалі антинародним. Ось я говорив, добре, ми будемо готові підтримати його, якщо відповідна коаліція підтримає наш, наприклад, законопроект про мінімальну галузеву зарплатню. Це ж очевидні речі, що в нас на сьогоднішній день підприємства, які експортоутворюючі, тобто підприємства металургійної галузі, машинобудівної, аграрної, енергетичної галузі, ті, що належать олігархам, вони ж працюють і ведуть свою продукцію на експорт, тобто продають її за валюту. І якщо кілька років тому долар був по 8, пригадуйте, що був так, такий час, так сьогодні він в понад 3,5 рази дорожчий. Відповідно, в гривневому еквіваленті прибутки цих підприємств стали в 3,5 рази більшими, тому що вони отримують за свою продукцію ту саму ціну, тільки в умовних одиницях. Натомість зарплата на цих підприємствах, а ми говоримо про кілька мільйонів людей, які там задіяні, майже не змінилася. Тобто, як була вона від 6 до 10 тисяч гривень, це на кращих з тих підприємств, так вона і залишилась. Тобто, по великому рахунку, олігархи собі спокійно кладуть 3,5 рази більші прибутки, просто тобто надприбутки в кишені. І це є, щонайменше, несправедливо, це є неправильно. Тому у нас законопроект наполягає на тому, щоб частка від цього прибутку впливала прямо пропорційно до розміру зарплатні. Що це дає? Це дає купівельну спроможність, а мова йде про кілька мільйонів сімей цих людей. Це дає додаткові надходження до бюджету приблизно в межах 20%. І тоді ми говоримо, що ми наповнюємо бюджет не 1 мільярд гривень. Але для цього треба мати політичну волю, потрясти тих олігархів, так, які звикли тільки висмоктувати щось. Але, Дмитро, якщо дозволите, експортна складова, вона також змінилася, вона зменшилася. А тому ми і говоримо про те, що мінімальна галузева зарплатня має бути не в 3,5 рази більше, а в 2. Це все прекрасно, це розраховано. Ну, з економістами ми проводили круглі столи, ми проводили спілкування з профспілками, так? Навіть з власниками, з представниками власників тих підприємств, які визнавали, що так, це так є. Ну, давайте подивимося на підприємство Ахметова. Я не знаю, наприклад, от бурштинова ТЕЦ, яка 100% працює з електроенергією на експорт, так? То вона лише збільшила потужність свої і відповідно прибутки ми аналізували.
істотно збільшилися, навіть не в 3,5 рази по відношенню до долара, а зарплата, де працівники зараз перекривають дороги, виходять на страйки і все решта, не змінилася взагалі на жоден відсоток. І це є проблема насправді. Але якщо дозволите, якщо важко домовитися з олігархами, яких пов'язує не тільки раціональна економічна складова відносин всередині країни, але й політичні взаємостосунки, у нас є таке підприємство, як ArcelorMittal, яке є містоутворюче колишнє, да? З ним можна буде договоритися? Як з власниками міжнародного рівня. Тут не треба домовлятися. Уряд запропонував, а парламент своєю більшістю підтримав встановлення мінімальної зарплатні в Україні. Так, на сьогоднішній день вона становить 3700. Хто, по кому вперше вдарив цей момент? Ну, крім позитивів, які треба було встановлювати. Так. По малому і середньому бізнесу. Так. І це серйозна проблема, тому що його частина після цього пішла в тінь. І це взагалі насправді на сьогоднішній день. Тобто для малого і середнього бізнесу держава може регулювати ці речі, а для олігархів, які отримують надприбутки, держава каже, ні, це є ринок і встановлюються ринкові відносини. Так не буває. Так, те саме, що ми з вами всі разом платимо податки навіть з нашої зарплатні 20%, плюс військовий збір, плюс все решта, так? А олігархи в нас зі своїх дивідендів на сьогоднішній день так, платять всього-навсього 9%, а до цього платили 5%. І лише наше наполягання на тому, і був відповідно проголосований в парламенті момент, але все одно навіть парламент, де впливи цих олігархів є чи малі, це правда, так, не спромігся на те, щоб вийти на справедливу платню, так, далеко не бідних людей, котрі би... Тому що в нас монополії, тому що в нас, коли говорять, ринок газу, ринок електроенергії, ніяких ринків в нас немає. Саме тому ми маємо такі високі тарифи, саме тому ми маємо нову, просто фантастичну ідею, яку розробляють в адміністрації президента, як РАП-тариф, так, який би ми з вами, нам хочуть збільшити істотно тариф на електроенергію, приблизно в межах 16%. Знаєте, для чого? Для того, щоб олігархи, які свого часу за копійки скупили всі обленерго, змогли їх модернізувати, тому що є тепер проблеми з доставкою, трансформатором, горять і все решта. Тобто за всі ці роки, це зробити, та. Отримуючи, де є безперечно гроші на амортизацію, на все, вони не спромоглися, мало того, що не виконати свої інвестиційні зобов'язання, вони навіть не спромоглися провести цю саму модернізацію, тепер їх хочуть провести за нас з вами рахунок. Ну, це абсурд, розумієте? Але тут держава йде їм на зустріч, так само, як була проголосована, наша група в парламенті була категорично проти, відповідно голосувала проти. Знаєте, під таким структурування, реструктуризація боргів комунальних підприємств там, і підприємств, пов'язаних там, з енергетикою, зі всім решта. У нас такі гарні бувають назви законопроєктів. Насправді, однією кнопкою так, коаліція разом з групами якраз парламентськими, які представляють тих самих олігархів, списали їм 4,5 мільярди гривень. Ну, не можуть вони заплатити, розумієте? В них інші плани на ці гроші. Ну, це ж абсурд. А комусь з людей зараз посписували борги, можливо, комунальні, котрі реально не спроможні платити. Комусь посписували, а олігархам посписували. І так далі, і так далі, і так далі. Ось, тому ми говоримо про модернізацію підприємств. Наша ініціатива зараз про те, щоб націоналізувати підприємства, які належать і кінцевими бенефіціарами, яких є російські бізнесмени. Ну, ми згадували сьогодні Львів обленерго, так? Зверніть увагу, 30% з них належать росіянам, причому яким росіянам? Бакуліну, наприклад, так? А, ну, послухайте, це віце-спікер Держдуми Росії, який, до речі, голосував за анексію Криму. Це людина під санкціями в Європі. А ця людина на сьогоднішній день спецпредставник Путіна по відносинах зі співвітчизниками в інших країнах, розумієте, з ким і які відношення він має, зважаючи на зараз окуповані території. Тобто ця людина на сьогоднішній день абсолютно спокійно в нас володіє 30% передавання по локальних мережах. Тобто будь-який час, в принципі, може впливати на відключення спецоб'єктів, військових частин і чого завгодно. Утримує собі тут спокійно прибутки. І цій же людині, ми з вами, всі разом, маємо ще РАП-тарифом заплатити на модернізацію її підприємств. Так? Чи Львівський автобусний завод, флагман свого часу, починаючи від Радянського Союзу, новітньої України, по виробництву ще не донедавна Євро-2012 повністю забезпечив автобусами, тролейбусами. Сьогодні це порожнє абсолютно. Все, жодної людини працюючи. Про це багато говорять, в принципі. Але ви розумієте, кому він належить? Як це вирішить? Розумієте, кому він належить? Він належить такому собі Чуркіну. Так? Це російський бізнесмен, племінник, до речі, одіозного Чуркіна, українофоба, котрий в ООН постійно поплює нашу країну. Тобто людина не понесла за це жодної відповідальності. І на сьогоднішній день Львівська міська рада, тобто в особі мера, так,
хочуть йому ще повернути борги, так, за це розвалене підприємство. Це абсурд. Ми заблокували, безперечно, зараз це питання. І більше того, це спонукало нас внести відповідний законопроект, який би націоналізував. Так, давайте ми ці копійки повернемо. Ти вони заплатили, а вони заплатили копійки. Щоб розуміли, приклади просто фантастичні по тих же обленерго, коли зараз оцінка, а рапториф від їхньої оцінки залежить, в 10 разів більше, ніж вони були куплені. Тобто не модернізовані, з яких вже викачали всі ресурси, так, їх оцінили зараз в 10 разів дорожче, бо від цієї ціни буде розраховуватись на 12% цей так званий рапториф, який вже буквально з квітня хочуть у нас ввести. І частина Львова цих грошей підуть кінцевим бенефіціаріям росіянам. Ну це ж абсолютно абсурдні речі. Потім де податкові канікули для малого і середнього бізнесу, про який так жваво обіцяв спершу Яценюк, а потім Гройсман? Це що, так важко зробити для тих, хто створює нове підприємство, послаблення податкового тиску? Так, зарплати, податки треба платити, це святе. Решта, дайте можливість дихати. Натомість, що з'являється? З'являється в парламенті і проголосовується в інтересах тих самих олігархів, так, постанова, яка законопроект, який дозволяє тепер збільшити набагато так звані нестандартні підключення. Ну, до прикладу вам, до електроенергії, до прикладу вам, от маленька пекарня, я з тим стикнувся в Черкасах, де працює 8 людей, тільки запустились. Ну, булочки собі хочуть, щоб тільки підключитися, просто до електромережі їм треба заплатити 120 тисяч гривень. Ну, будь ласка, а ці гроші, вони ким будуть заплачені? Та нами з вами, тому що ця булочка буде коштувати не 3 гривні, а 5 тепер. Бо по-іншому вони не почнуть бізнес просто. Це ж абсурд. Дмитро, тільки за підключення, розумієте? Якщо коротко, як це можна виправити? Тому що ми констатуємо факт, те, що відбувається, і про це зараз багато говорять всі, і це виглядає на межі популізму, тому що ми констатуємо очевидні речі. Як вийти з цього положення? Ніякому разі з вами не згоден, тому що якщо би, знаєте, перед тим, як сказати, хто винен, а це і так всім зрозуміло, їх можна називати по прозвищам, завжди треба казати, що робити. В даному випадку я говорю про пакет тих законопроєктів, які ми подали. І в нас принципова на сьогоднішній день опозиція, ті абсурдні ініціативи уряду, які ми не підтримуємо. І більше того, ми говоримо, друзі, ми готові з вами конструктивно розмовляти, бо ми перебуваємо в демократичній опозиції в парламенті до нинішньої влади. Але давайте будемо розглядати ці законопроекти. Я на комітеті представляв перелічені законопроекти, мене просто вразило, як члени коаліції розповідають про те, що в Україні є ринок, і він сам щось формує. Послухайте, ми доформувалися до того, що уряд, зараз відповідні звернення скерував, взагалі відпустив ціни на соціально значимі продукти. Тобто на хліб, на молоко, те, що завжди було. Тобто ми зараз констатуємо те, що ціни у нас ростуть. Ну, це кожен, хто зараз ходить в магазин, може це побачити. Так? От. А пояснень реальних немає. Тобто нас постійно займається фейками у вигляді інфляційних процесів. От ось має пояснення, чому долар в бюджеті цього року закладений 30 гривень. Я маю, але цього не говорить, тому що для того, щоб фейкові реформи забезпечити фінансово, фейкові, я називаю пенсійно, це взагалі прикриття підняття пенсійного віку, медичну, яке взагалі жодної критики просто не витримують, поговорюсь з лікарями, вони, напевно, зараз дивляться і підтримують на практиці, що це насправді, так? Треба додрукувати гроші. У нас верстат включений. І міністр фінансів прекрасно знає, скільки мільярдів надруковано і як вони натиснуть на курс долара. Адже не може рости долар на тлі розмов прем'єр-міністра, я вам зараз його процитую, Гройсман каже чітко. Наша економіка вийшла з кризи і розвивається сьогодні чи не найшвидшими темпами в Європі. Давайте вже не будемо так один з одного знущатися в даному випадку. Нарешті нам вдалося всім разом добитися того, що вчора основні нафтотрейдери почали зменшувати ціни на пальне. Ну, бо це абсурд, коли в світі рекордно падає вартість бареля нафти, рекордно, в 3-4 рази, це жодною копійкою не позначається на вартості пального на заправках. Тоді в мене питання. Перше, як формується ця ціна? І друге, а де взагалі антимонопольний комітет? Він куди сподівався? Ну як? В 4 рази впало. 4. А в нас за останні 2 місяці на заправках бензин подорожчав на кілька гривень. І лише зараз, через те, що була наша ініціатива, разом з іншими депутатами, ми натиснули, а МКУ звернуло на це увагу на 50 копійок, десь на 40, десь на 50, нарешті ціна пального. Тільки на 40-50 копійок.
в межах 30 гривень за літр середньої, які зараз є. Ми говорили, ви зачепили питання реформ. Хотілося б з вами поговорити про одну з найболючіших реформ, саме про медичну, яка, як ви констатували, дійсно не витримує жодної критики з боку багатьох і в засобах масової інформації, і про це говорить Богомолець, і колишній міністр, який є охорони здоров'я, який є членом вашої партії, представляє вашу депутатську групу Мусій. Ваше судження з цього приводу, ваша думка? Знов ж таки, повертаємося. Про те, ми щось сказати, що погано, пропонуй. Якраз і Олег Мусій, і разом з нами подавав альтернативні законопроекти, які навіть не взялися до уваги, до розгляду. Це взагалі парадокс. Я мовчу вже про те, як ця реформа взагалі готувалася без співпраці з профільним парламентським комітетом. Розумієте, коли у нас виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я, всупереч закону про держслужбу, всупереч інших законах, далі перебуває громадянином іншої держави, от, йому, в принципі, все одно. Він разом слід за Єрейського, за Абрамавичусом і за всім решта просто покине цю територію і йому тут не лікувати ні своїх дітей, ні своїх близьких і ні рідних. Так. О, це перше. Друге. На 70% запропонована нами медреформа співпадає з тим, що було запропоновано. Де гроші ходять за пацієнтом. Це нормально, це логічно, це правильно. Так. Про те, що у нас де-факто безкоштовна медицина не є нею, це теж факт, хоча він гарантований на статтею Конституції. До речі, цим законопроектом і взагалі тою реформою, яка була прийнята парламентом, так, ми дійсно голосували проти неї, категорично причому. Вона на 70% вона співпадає, але от тих 30% найголовніше, за що боролися? Боролися за дві речі. Перше, зробити платними частину послуг, і ми з жахом зараз чекаємо прейскурант. Я думаю, всі його з жахом чекають. Те, що хоча б вчора зробити елементарну флюорографію, ти міг за рахунок держави, бо тобі так гарантує 49 стаття Конституції, чи якісь інші речі, так, які зараз виставлять прейскурант на це. Це перше і головне, і головна проблема цього. А друга, це закінчиться дуже просто. Ми спершу будемо платити медичним закладам за лікування, і далі будемо платити лікарям. Тому що лікарі від цього зиску мати не будуть. Відповідно, якість їхнього лікування буде такою самою, як і раніше. Ну, якщо їм не будуть за це платити. Тобто воно не вирішує головного. Ми не включили туди медичне страхування. Те, що робиться у всьому світі. І коли Уляна Супрун розповідає про те, що це найкращі приклади канадських, так і діється у Канаді, в мене до неї дуже просте питання. А синхронно у нас те саме, що в Канаді відбувається? Рівень життя, рівень зарплат, рівень нашого захисту і все решта. Нам потрібно накладати будь-яку реформу на наші реалії. Тоді вони будуть працювати. Коли ми беремо найкращі приклади, європейські, канадські, американські, ми маємо розуміти, що ми трішечки відрізняємося, м'яко кажучи, за рівнем життя і можливостями від того, що робиться в цих країнах. І саме тому ці реформи не можуть працювати в нас. Ну, дивіться по пенсійній. Ну, якщо в нас середній вік життя людини 64 роки, а по великому рахунку пенсійна реформа звалася до того, що люди мають виходити в 65 років, це не абсурд? Взагалі. Ми ж маємо виходити не з реалії, а життя в Японії, де середній вік там 78 років. І це зрозуміло. От. А чому ми не зробили накопичувальної пенсійної системи, а далі залишили її солідарною? Ну, намагалися задіяти. Тут декілька, ми бачимо, що постійно відкриваються якісь представники страхових компаній, які залучають інтенсивно це людей. Має гарантувати держава. Ми ж розуміємо, скільки банків комерційних лопнуло, скільки вкладників залишилось без своїх грошей. Так. Ніхто цій системі вже не довіряє. Це маємо гарантувати держава. От, наприклад, у нас зараз розроблена програма з конкретними законопроектами. Вона називається «Перше робоче місце». Ми розуміємо всі, наскільки ми зараз втрачаємо взагалі працівників. На зараз не питання безробіття, на зараз питання нехватки робочих рук, тому що всі виїжджають звідси. Лише Польща офіційно зараз понад 2 мільйони людей має, а я був на форумі Україна-ЄС в Жешові, де мені офіційні польські представники повідомили про те, що найближчих 5 років вони готові до 7 мільйонів мати робочих рук. Вони прямо біля кордону, щоб розуміло, стоять вже спільні підприємства з англійцями, з американцями, з німцями. Інфраструктура, переробляти гуртожитки, з дитячими садками, з супермаркетами, з кінотеатром. Порожні поки що. І вони займаються чим? Рекрутингом в нас. І наші люди
Тобто, як тут конкурентної зарплатні немає, безперечно виїжджають туди. В кінцевому результаті ми можемо опинитися взагалі без робочих рук, і у нас не буде чим наповнювати бюджет, так, і в країну будуть лише приходити гроші заробітчан. Минулого року та сама Польща було перераховано лише офіційними каналами 8,5 мільярдів злотих. Поділіть на 3, ви будете розуміти, скільки це. Це 2 з чимось мільярда доларів прямих інвестицій наших заробітчан. Ні, напевно, добре, що вони приходять, нам розуміємо всю проблему заробітчанства загалом, розбиті сімки, так, і все решта. Та навіть якщо б у нас була б конкурентоздатна зарплата на сьогоднішній день в 500-600 доларів, навіть на тих експортоутворюючих підприємствах, де ми продукцію продаємо за кордон, ці б люди не зрушилися з місця. Навіщо? Не зрушилися б. Вони б не поїхали працювати за 900 і 1000 доларів, така приблизно на сьогоднішній день вартість для заробітчан. Ну, їм же цього не... Я навпаки думаю, що і менше той пік, який обіцяється, в середньому 500-600 євро чи доларів вони отримують там, по факту, тому що масовий наплив робітчан до Польщі тої саме, не всі отримують такі високі зарплати. Що нас гарантує закон щодо адаптації молоді, який в нас прийнятий? Він гарантує, держава гарантує 2 роки, тобто працевлаштування, і ти 2 роки маєш працювати. Він на ділі працює? Ні. Держава вже нічого не може гарантувати. Закон є, але він не діє. Яким чином ми можемо втримати? Може держава запропонувати тим, що держпідприємство, яке бере молодого спеціаліста, може бути фонд підтримки молоді, так? За аналогом, як в Чехії робиться. В них теж хочуть мігрувати там, в Німеччину. Чим вони втримують? Вони дають житло під 2,5%. І держава гарантує виплату цих відсотків, чи, наприклад, ці держпідприємства. Це можна зробити? Це елементарно, насправді, зробити. Це не потребує тих коштів, які ми взагалі, насправді, втрачаємо через корупцію на тих держпідприємствах. Якщо задатися метою того, що ми маємо залишити в себе працездатне населення, а особливо молодь. Знаєте, я провожу лекції в університетах, у мене одне з перших запитань, хто хоче працювати, жити, вчитися за кордоном, піднімати руки майже всі. Це жах. Насправді люди не бачать перспективи, а ми не будемо робити додану вартість. Тобто ми перетворимося в ресурсну країну, яку нас намагаються і перетворити, на жаль. От мораторій про вивіз лісу-кругляка, пригадуєте, такий відомий, бо ініціатором цього законопроекту? Так, там де фігурувала сума 600 мільйонів, які нам Євросоюз начебто мав надати в разі якоїсь фінансової допомоги. Ні, так? Ні, не так трішечки. А 600 мільйонів він нам досі пропонує за те, щоб ми його скасували. Але для чого він взагалі був створений? Бо я виступив його ініціаторами, коли я з народного контролю, є співавторами. Якщо можна коротко, у нас ще є ряд питань, які ми могли б вкластися в ефірний час. А він якраз стосується в першу чергу вашої області, до речі. Так. Ба зараз пішли інвестиції щодо деревообробної. Ми зробили додану вартість. Ми повернули робочі місця. Ми говоримо, будь ласка, давайте вивозити ліс, але давайте вивозити обробленим. І чим більше він буде оброблений, аж до меблів, тим додана вартість його буде вища, тим будуть більші податки. І це єдина галузь минулого року, меблеве деревообробна, яка показала плюс на тлі мінус 6 загального падіння по промисловості. Ось вам простий приклад, а там фігурують плюс 18 в податках, а плюс 15 в кількості робочих місць, і так далі, і так далі, і так далі. І так потрібно робити, ми маємо це створювати. В іншому випадку, ми просто тут взагалі втратимо будь-яку робочу силу. І, в принципі, нас залишиться країна пенсіонерів, де не буде чим наповнювати цей пенсійний фонд, і ми будемо ще збільшувати пенсійний вік для того, щоб менше платити грошей, яких просто не буде звідки взяти. Це беззаперечно. Хотілося б зачепити ще тему, яка, до речі, є близькою вам, антикорупційна тематика. МВФ, Міжнародний валютний фонд, вже доволі сильно наполягає на створенні антикорупційного суду. Інакше навіть поставили умову, що буде припинена співпраця з нашою країною. Ваше ставлення до того, тому що весь час відкидається, у нас антикорупційний рух в нашій країні вже став, напевно, таким трендом, модою, більше, ніж дієвою такою активною силою, так? Тому що антикорупційні рухи дублюють одне одного і навіть знівельовують цю тематику. Ну, три ключових моменти. За 4 роки в парламенті, а я є секретарем парламентського антикорупційного комітету, власне, співавтором більшості законопроєктів, які дали зелене світло НАБУ, розкриття держвласності, електронного декларування. Тобто інструменти правоохоронним органам ми дали надзвичайні. Інша річ, що вони ними не користуються.
через небажання, через те, що система цьому опирається, і дійсно люди чекають простий результат. Це повернені вкрадені гроші і посаджені чиновники, судді, прокурори, всі, хто брав участь у цих всіх корупційних схемах. Цього вони не отримують. Антикорупційний суд однозначно має бути створений, і тут ключове слово – незалежний. Той законопроект, який подав президент, ми його розглядали, бо у нас є профільний комітет, тиждень тому. Ми ухвалили його до прийняття в першому читанні за основу, але виключно з правками, котрі надали експерти комітету, а вони повністю співпадають з тими претензіями, котрі висловлюють і МВФ, і Всесвітні банки, наші європейські партнери, і експертне середовище, а також з врахуванням висновків Венеціанської комісії. І наша група народного контролю теж буде голосувати за нього виключно тільки в такому варіанті. Президент боїться його оточення. Насправді, створення такого суду, зрозумівшись, ефективність і незалежність Національного антикорупційного бюро. Вони навіть не приховують цього. Саме тому президент рік не вносив. Ми судову реформу проголосували ще в 16-му році. І там чорним по білому було написано створення Незалежного антикорупційного суду. І що? Ми законопроект зараз тільки під тиском, після того, як всі опозиційні сили, в тому числі і ми, вийшли під Верховну Раду 17 жовтня, змусили його внести. Але ж ми бачили, наскільки ефективно чи неефективно спрацювало НАБУ. Ми бачили декілька гучних спроб. І де вони, ці справи? Іде в судах. Я вам розкажу, справи Мартиненка, Онищенка, Насірова. Можна багато перераховувати. Це взагалі це представники влади, щодо яких є дуже серйозні звинувачення. Вони в судах. І будуть там стільки, скільки це потрібно для них же. Розумієте? Саме тому і потрібен цей спеціалізований антикорупційний суд. Не погоджується адміністрація президента, щоб конкурсна комісія була з міжнародних знаних і авторитетних замкнутий цикл того всього фахівців, звичайно. Не погоджується, бо розуміє, що вони є першими умовно клієнтами саме НАБУ і згодом рішень цього антикорупційного суду. Саме тому Європейський Союз і інші організації, в тому числі і фінансові, тиснуть на нас, розуміючи, що навіть даючи нам кредити, вони прекрасно розуміють, що більшу і левову частину цих кредитів по тих чи інших схемах розкрадають. Вони це прекрасно все бачать і розуміють, повірте. У нас, на жаль, закінчується ефірний час. Дякую вам за цікаву розмову. Матиму надію, що вона буде продовжена, тому що ще багато питань, які ми не встигли вам задати. І дійсно щиро хотілося почути вашу думку з багатьох з них. З нами був народний депутат України Дмитро Добродомов, лідер партії «Народний контроль». Вірте в добро. До зустрічі на СК.